У Дніпрі завершився збір підписів за право школярів та студентів навчатися на рідній для них мові. Акція стартувала місяць тому. Ініціювала її Дніпровська партійна організація «Опозиційна платформа за життя». Дніпр – преимущественно русскоязычный город. И языковая проблема является наиболее важной для Днепра сегодня. Замалчивание этой проблемы будет влиять на постоянное увеличение недовольства общественности. У партійному осередку ОПЗЖ кажуть, їхню ініціативу підтримали тисячі дніпрян. Вони телефонували до регіонального кол-центру партії та залишали свої підписи у спеціально відведених місцях. У нас же страна мультикультурна, правильно, мультинаціональна. І, в принципі, у нас проживає дуже багато людей різних національностей. Ну, я дуже сильно возмущаюсь, не тільки я возмущаюсь, тому що ну, не нами було придумано, і русский язик – це общенародний язик. Надо їх, щоб були і русський язик, і український. Государственний, я розумію, да, у нас український язик, але наші в Дніпропетровські процентів 60, мабуть, або 90, або 80 навіть процентів русських. Зібрані підписи ОПЗЖ направить до Центрального офісу партії в Києві, а до президента надішлють звернення з вимогою підтримати мовну ініціативу. Сегодня президент с его монобольшинством имеет все рычаги, все возможности решить вопрос и предоставить украинцам право самостоятельно решать, на каком языке разговаривать, на каком языке получать образование. У Дніпровському осередку ОПЗЖ наголошують, продовжать відстоювати права людей і наполягатимуть на внесенні правок до чинного мовного закону. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».